У відео розбираємо питання, чи може поліція прийти на перевірку до ФОПів, а також до юридичних осіб, тобто до будь-яких підприємців. Якщо тебе цікавить ця тема, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для запиту до мене є на відео. Давайте уявімо собі ситуацію, що у вас є підприємство, ви працюєте в районному центрі або в великому місті. Чи може до вас взагалі прийти дільничий інспектор? Якщо може, то на яких підставах? Нацполіція, а саме її економічний департамент, дав два листи роз'яснення, згідно яких пояснив, що поліцейський чи будь-який дільничий не можуть прийти до підприємця з перевіркою, окрім проведення оперативно-розшукових заходів. Тут виникає логічне запитання, що таке ці оперативно-розшукові заходи? Згідно статті 38 закону про Нацполіцію, поліція може прийти до підприємця тільки в трьох випадках. Перший випадок – це тоді, коли він рятує чиєсь життя і є реальні загрози небезпеки життя іншої особи. Тоді можна прийти до підприємця. Другий випадок – це тоді, коли поліцейський здійснює переслідування злочинця. Третій випадок – це коли поліцейський намагається запобігнути вчиненню злочина, і для цього йому потрібно відвідати підприємця. Тобто, як бачимо, є три чіткі підстави, коли можуть перевірити підприємця поліцейські. Проте, тут можна ще зауважити один нюанс. Проти підприємця може бути відкрита кримінальна справа, і тоді очевидно, що на підставі рішення суду його теж можна перевіряти. Проте, звертаю увагу, що перевіряти підприємців на підставі рішення суду можна на основі якихось статей Кримінального кодексу. Наприклад, часто проти великих підприємств відкривають кримінальну справу по статті «Фінансування тероризму». Або також часто відкривають і справу по статті «Ухилення від сплати податків». Проте такі справи розслідують не поліцейські, а інші органи правопорядку, тому, власне, поліцейський не може прийти просто так до підприємця на перевірку. Більше того, якщо він відвідався до підприємця на перевірку без рішення суду по трьох перелічених підставах, про які я розказував раніше, все це він зобов'язаний запротоколювати і вказати чітко, якому злочину він запобігав або, наприклад, кого він врятував. До речі, зовсім нещодавно я знімав відео про те, які контролюючі органи можуть перевіряти малий бізнес. Якщо тобі це актуально дізнатися, обов'язково переглянь відео, на яке я залишив посилання в підкасті. Тобто, що ми бачимо згідно чинного законодавства? Дільничий не має права вриватися до підприємців і вимагати в них документи на сплату податків, або перевіряти документи, на яких підставах він працює, тобто реєстраційні документи. Так само дільничі поліцейські не можуть перевіряти і звітність. Наприклад, на фоні прийняття закону про обов'язковість касового апарату для всіх, поліцейські не будуть уповноваженими органами перевіряти, чи є касовий апарат підприємця, чи нема. Так само поліцейські не мають і права перевіряти наявність офіційних чи неофіційних працівників у підприємця. Для цього є спеціальний орган Держпраці. До речі, нещодавно я зняв відео про те, як зараз проходить перевірка Держпраці та які штрафи може накласти Держпраця. Якщо тобі актуально отримати відповідь на це питання, обов'язково перегляньте відео. До речі, також слід мати на увазі, що поліцейські мають право накладати штраф згідно статті 222 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суть 222 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення полягає в тому, що поліцейські можуть накласти штраф за те, що у неробочі години на підприємстві шум, і це мішає їхнім сусідам. Часто такий штраф можуть накласти в тому випадку, коли, наприклад, кафе або магазин працює після 10-ї години у, наприклад, житловому будинку. Тобто на першому поверсі житлового будинку переобладнали приміщення під магазин чи кафе, і вони працюють понад 10-ту годину і створюють шум. В такому випадку сусіди мають право поскаржитися. Проте треба пам'ятати, що на практиці поліцейські не мають авторизованих шумомірів, і в більшості вони просто-напросто не можуть зафіксувати цього порушення. Можуть прийти, постукати підприємцю, сказати, що не шуми, а то ми оштрафуємо, але реально оштрафувати не можуть, бо немає авторизованих шумомірів. Сподіваюсь, тобі це відео було корисне і ти зміг розібратися, в яких випадках поліцейський може прийти до тебе на підприємство. Якщо тобі потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Буду радий допомогти. Також свої питання обов'язково пиши в коментарі. Став цьому відео лайк. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.